Україна вчиться економити. Антимонопольний комітет опрацював закон про державну допомогу суб'єктам господарювання. Про це на прес-конференції повідомив голова відомства Микола Бариш. Закон підписав 22 липня президент України Петро Порошенко. Документ забезпечує умови євроінтеграції України та дозволить скоротити неефективну державну допомогу підприємству. Це допоможе зекономити близько 10 мільярдів гривень. Контроль над держдопомогою, за словами Миколи Бариша, потребуватиме величезної роботи. Тільки на підготовчому етапі треба буде прийняти 14 складних правових актів та навчити посадових осіб їх застосовувати.